Хмельниччина посіяла 310 тисяч гектарів озимого клину, із них 290 тисяч пшениці. Такого Хмельниччина ще не знала. Це перше. Друге. Все те, що вдалося сьогодні зробити в соціальній сфері. Таких темпів газифікації, які відбулись на Хмельниччині за останні півроку, Хмельниччина теж не знала. Щодо забезпечення всіх категорій населення всім необхідним до життя в зимовий період 2004-2005 року, практично 99% заходів всі закриті. Зараз з підтримкою уряду, з підтримкою президента України закриваються проблемні питання полонного і понінок, Шепетівки, Дунаєвець, Деражні. Дуже багато зроблено і продовжується робити щодо 30-кілометрової зони навкруг нашої атомної станції. Я вважаю, що це не просто аналіз, а це величезний аналіз діяльності тих людей, які працюють сьогодні при владі.